Привіт. Привіт, привіт. Ми завітали до ресторану «Чайхона Базар». Тут відбудеться значна та дуже цікава подія. Сьогодні тут зберуться модні діти та дорослі з багатьох куточків нашої країни. А ще багато та цікавих особистостей. Сьогодні нас очікує шоу-програми від організаторів, частування від ресторану «Чайхона Базар». Юліано, а давай поспілкуємося з організаторами цього всього дійства. Дізнаємося про сюрпризи. Так, Тоні, йдемо. Ходімо. Доброго дня, Аліна. Скажи, що підготували для учасників? Є якісь сюрпризи? Конечно, основной сюрприз – это подарки от наших партнеров. И сегодня мы являемся инноваторами того, что у нас проходит детский конкурс красоты. И на фоне этого конкурса мисс и мистер Фэшенель проходит взрослый показ мод Fashion Up Show. Мы это делаем впервые. Кто оцінюватиме сьогодні дітей? Річард Горн, Даніїл Ківа, Лана Тіграна, Тетяна Дороніна, діджей Крістіан і я, як організатор цього мероприятия. А звідки приїхали учасники конкурса? Конкурсанти приїхали к нам со всей України, з різних областей. Побажайте ще з'їм. В першу чергу я желаю всім хорошого настроєння, удачі і чудесного зрелища. Розкажіть про шоу-програму, що очікується на всі присутні. Детский конкурс красоты «Мисс и мистер Фэшенель», показ от украинских дизайнеров «Fashion Up Show» и, конечно же, выступление артистов звезд шоу-бизнеса. Поспілкуємося з конкурсантами та їхніми батьками. Вони, напевно, вже готуються, хвилюються. Ти сьогодні в якості учасника чи конкурсанта? В якості учасника. А чим дивуватимеш журі? Якби я був в журі, я б судив строго, но чесно. А що показуватимеш? Я буду показувати український козацький костюм. Хвилюєтесь перед виходом на сцену? Як опановуєте свої хвилювання? Я трохи хвилююся, але я впевнена, що все буде добре, бо я добре готувалася і впевнена у своєму успіху. Що підготувала сьогодні? В мене буде вихід в українських костюмах, на конкурс талантів я буду танцювати, а потім покажу чудове вечірнє плаття. А хто тобі підготував такий гарний наряд? Тетя, мама попросила. Ти сьогодні у якості учасника чи конкурсанта? Да. Хвилюєшся? Ні. Удачі. Дякую. Що підготувала сьогодні? Я сьогодні підготувала, я буду грати на бандурі, ходити в гарному платі і в українському костюмі. Хто тобі готував наряд? Мама і я. Ти сьогодні в якості конкурсанта чи учасника? Я приїхала сюди в ролі учасниці. А хто тобі наряд готував? А мені приготувала цей наряд моя мамочка. Я бачила, як вона сиділа ночами, трудилася над ним, шила. І я дуже люблю цей наряд, і я вважаю, що він мені принесе перемогу. А побажаєш щось іншим учасникам? Я, звісно, желаю дівчинкам, щоб вони виграли, щоб вони були дуже красиві, щоб принесли себе на вищому рівні. Дякую, удачі тобі. Спасибо. Як готувалася до конкурсу? Я дуже хвилювалася. Хто тобі зробив таку гарну зачіску? Стилісти. Що ти сьогодні будеш показувати на конкурсі? Я сьогодні буду грати на фортепіано Руслана Лісова «Ноктюрн. Того кохає моя душа». Доброго дня. В якості кого ви сьогодні? Здравствуйте, я сьогодні гость. Що очікуєте? Я очень люблю детские конкурсы красоты. Это всегда очень ярко, очень замечательно. Поэтому буду смотреть на таланты подрастающего поколения. Часто вас запрошують на такие конкурсы? Я телеведущая, поэтому я часто даже снимаю такие конкурсы в рамках моей передачи «Стартайм». Всегда с удовольствием посещаю. Хвилюєтесь? Ні. Як готувалась до конкурсу? Я готувалася до конкурсу на репетиціях. Я співаю. Юліано, я знаю, ти також береш участь у цьому конкурсі краси. Що підготувала? Так як це конкурс краси та таланту, окрім дефіле у різних образах, я ще приготувала танцювальну композицію. Це буде латиноамериканський танець «Ча-ча-ча». Так, годі про мене. Дивись на свої місця. Вже проходять гості та почесні журі. Ходімо краще у них запитаємо про очікування та відчуття. Ти сьогодні у якості журі, я знаю. Да, и это такое есть немного. Как оцениваешь? По-честному, потому что как бы девочки это в принципе уже хорошо. Вот красивые девочки это вообще очень хорошо. Как бы даже вдвойне лучше. Но буду оценивать честно, но как бы выбрать самую красивую из девочек это вообще в принципе всегда сложно.
Вот. Но, понятное дело, будем стараться выбирать, потому что надо все равно выбрать, поэтому будут ценить девочек по-честному. Что відчуваєш? Но, если честно, первый раз я в жюри, то есть конкурса красоты, поэтому для меня это какой-то такой новый опыт. Но я, в принципе, никогда ничего не боялся, но переживание небольшое есть. Что очікуєте сьогодні побачити? Ой, очікую, ну, я не знаю даже на самом деле, потому что я только вылез с кровати. Такой дождливый день у нас сегодня, да, и я, закутавшись в пледе, в одеяле со своими собаками, смотрел сериалы. Но не мог не пропустить вот такое мероприятие, где очень много красивых юных дарований, да. И я, конечно же, очікую правильного и строгого судейства от наших судей, да. Увидеть самых юных красавиц нашего красивого города, да. И, конечно же, море позитива от этого мероприятия. Побажаете сейчас конкурсантам? Конкурсантам я всегда обожаю смелости, харизмы, голоса, умения подачи себя и, конечно же, большого везения. Это всегда будет в нагоду. Да. У якості кого ви сьогодні? Журі. Що очікуєте? Свята. Як оцінюватимете? Як оцінюватимете? Справедливо. У якості кого ви сьогодні тут? У якості кого? У якості гостей, напевно. Ми хочемо подарувати гарний настрій, щоб цей вечір пройшов дуже гарно для всіх конкурсантів. І ми бажаємо усім успіхів і переможе найкрасивіша. Що підготували сьогодні? Підготували для вас пісню «The Hard Kiss» – «Make Up». Яку виконували на X-Factor. Виконували на X-Factor, відкривали 7-й сезон X-Factor. Побажайте щось конкурсантам? Ну, мы желаем удачи, конечно, победы. Я уверен, что каждая из них... Я вот смотрел платье, смотрел образы, просто невероятно. Все очень красивые, чисто украинские такие. Да, все образы. Очень красивые. Мы даже не представляем, кто может победить, потому что у каждого свой образ. Все яркие. И, ну, если бы мы в жюри сидели, мы бы, наверное, не выбрали. Мы бы всем дали первые места. Все молодцы. Поэтому удачи. Чему вы решили брать участь в конкурсе? Я просто не беру участь в конкурсе, я его провожу, ну, как обычно, по сути, еще и помогаю в организации, поэтому такие дела. Что очікуєте? Как всегда, там, где я, это везде круто, везде весело, но, как обычно, эпатажно, необычно, неординарно, поэтому очікую максимум всего, что только могу я передать людям. Ну и, конечно же, это драйв, веселье, классное настроение. Побажаєте щось конкурсантам? Конечно, в первую очередь это вера в себя, и не смотреть вообще ни на кого и ни на что, а просто идти к намеченной цели, не останавливаться вообще ни перед кем, ни перед чем. А мы закінчуємо та йдемо готуватися. Всім дякуємо. До зустрічі. До зустрічі на сцені. Поліватиму за тебе.
кажется, так. Hallelujah, girl, say hallelujah.